Найголовнішим на столі кожної української родини з давніх давен був та залишається хліб. Хліб на нашому столі завжди займає почесне місце. Тому ми і стараємось не порушувати традицій. Зроблена з відбірного борошна, без жодних розпушувачів та консервантів, продукція Дрогобицького хлібокомбінату вже десятки років залишається невід'ємною частиною вашого столу щодня. Такий запашний та такий рідний. Дрогобицький хлібокомбінат. Якість понад усе.